У нас в гостях заступник міністра оборони України Петро Мехет. Одразу хочемо дізнатися, пане Петро, яка інформація остання про подію в Вуглегірську? Ми тільки що бачили сюжет, і дійсно те, що по телевізору показав, відповідає дійсності. Протягом останніх днів дуже напружена ситуація в районі Дебальцево, але наші війська виконують завдання, не допускають противника. Майже кожну годину йдуть бойові зіткнення, обстріли. Але військовослужбовці, які знаходяться в районі Дебальцево, виконують свої завдання і не допускають того, щоб повністю закрилось кільце навколо Дебальцево. Петро Миколайович, а до наших бійців українських надходить підкріплення? Так, дорога відкрита, хоч вона і постійно обстрілюється, але у нас є можливість доставляти і боєприпаси, і продукти харчування. І навіть по цій дорозі ми за допомогою обласної державної адміністрації та волонтерів, те мирне населення, яке бажає на сьогоднішній день покинути Дебальцево, здійснюємо доставку в райони, де безпечні для їх проживання. Сьогодні теж евакуювали людей з Дебальцевого? Сьогодні теж готується для евакуації, але давайте, це питання досить специфічне. Угу. А скажіть, по інших взагалі ситуаціях і позиціях? Як я сказав, найбільш напружена ситуація в секторі, де знаходиться Дебальцево. В інших секторах є обстріли, але за сьогоднішній день там менше обстрілів. Допустимо, на 14-ту годину сьогодні було 10 обстрілів в секторі М. Я зрозуміла, дякую. Бійці от батальйону «Айдар» 8 годин пікетували Міністерство оборони. Вони вимагали скасувати директиву, яка призведе до розформування їхнього батальйону. Роз'яснень чекали від міністра Степана Полторака. Репортаж давайте подивимось Наталки Калінки. На пікет до Міноборони бійці «Айдару» приносять шини та вимагають зустрічі з міністром. Кажуть, напередодні дізналися, їхній батальйон розформували. ВЧ-06-24. Батальйон «Айдар» такого вже немає. Це вже інша структура, інше керівництво. Люди, які залишилися в живих після літньої кампанії, більшість знаходиться поза штатом. Ну, фактично, вся лінія тих людей, які утримують місто щастя і стоять на передовій, тих людей фактично в штаті немає. Не влаштовує «Айдарівців» призначений Міноборони командир Євген Пташник, тож вимагають його усунути з посади та відновити військову частину 06-24 як окремий штурмовий батальйон Збройних сил «Айдар». У нас не рішені питання з нашими погибшими, з нашими раненими. Многі до сих пор не оформлені, їх родственники не отримують державної підтримки. Якщо нас розгонять на именно этом этапе, то никто не получит ни компенсации, ничего. До пікетувальників виходить заступник міністра Петро Мехет. Дали на батальйон, ніхто не розумів. 4,5 тисячі комплектів форми. Та розмови не виходить. Печатка втрачена. От, ми беремо, робимо замість цієї військової частини, робимо таку військову частину. Тобто добровольчого батальйону вже немає, а є інший батальйон, де ми поміняємо і розставимо все, як нам потрібно. А тих добровольців, які воювали, лишаться за штатом. З них зробимо ОПГ, яке тримає російську навалу зараз там, на передовій. І просто-напросто їх знищимо. Петро Мехет обіцяє винести документи, що «Айдар» не розформовують. Коли ж за кілька годин не повертається, бійці перекривають магістраль. Згодом айдарівці вирішують розійтися. Сергій Мельничук каже, повернуться під стіни Міноборони в понеділок, а ще пікетуватимуть адміністрацію президента та Генпрокуратуру. Наталка Калінка, Вадим Тимофієв, Перший національний. Петро Миколайович, поясніть ситуацію з цим батальйоном «Айдар». Значить, що стосується безпосередньо батальйону «Айдар», директива, про яку згадував Сергій Петрович Мельничук, народний депутат України, це спільна директива Міністерства оборони та Генерального штабу від 17 січня цього року. І вона стосується всього одного питання. В зв'язку з тим, що втрачена печатка батальйону, якою закріплюються всі підписи посадових осіб батальйону, і для того, щоб це не привело до фактів корупції або підроблення якихось документів, для того, щоб навести порядок, облікувати особовий склад до кінця, потрібно було
виготовити нову печатку, відповідно дати новий код. Для чого все зроблено? Але батальйон на сьогоднішній день виконує завдання в зоні АТО. 24-й окремий штурмовий батальйон, як був батальйоном «Айдар», так і залишається. Посадові особи і бійці, які знаходяться в зоні АТО, виконують батальйонні завдання, вони герої. Дійсно, хлопці на своєму місці виконують ті завдання, які сьогодні потрібні для батьківщини. В основному хлопці, які пройшли через Майдан, і дуже багато хлопців, на жаль, ми вже втратили. Ми їх шануємо, зв'язуємося постійно з сім'ями. Що стосується конкретно сьогоднішньої ситуації, то для того, щоб вирішити питання всім бійцям, які сьогодні говорили, що вони є з Айдару, потрібно повернутися до військової частини, пройти ті процедури, які зараз проходять в батальйоні Айдар. Там працюють зараз комісія для того, щоб облікувати і особовий склад, і зброю, і техніку. Тому що виявлено останніми комісіями дуже багато неточності і невідповідності того, що повинно знаходитися на обліку і що на самому ділі є. Петро Миколаївич, поясніть, яких документів вони сьогодні чекали від вас, щоб ви показали їм? Вони просили директиву, ми їм довели зміст цієї директиви. Відповідно, батальйон нікуди не буде переміщений, батальйон знаходиться на місці. А змінити просто печатки – це неможливо? А змінити просто печатки, якщо просто змінити, залишити те, що було, це не виключає того, що особа, яка вкрала печатку, буде підробляти і далі документи. Тому що на сьогоднішній день військова служба правопорядку, яка займається розслідуванням службових порушень, виявила дуже багато порушень по батальйону «Айдар». Відповідно, по всім фактам іде перевірка. Як тільки буде зроблена до кінця перевірка, документи будуть передані військову прокуратуру для прийняття рішень. А які це справи порушення? Як правило, це порушення військової дисципліни, як правило, це інші порушення дисциплінарного статуту, це самовільне залишення військової частини. Скажіть, Міністерство оборони гарантує бійцям Айдару, навіть після того, як там зміняться початки, усі, скажімо, ті положення, які мають отримати бійці АТО? Безперечно, саме головне, щоб командири, які зараз знаходяться в Айдарі, а в Айдарі ми якраз підбираємо командирів, які професіонали, яким довіряє особовий склад. Командири, зокрема, на сьогоднішній день, якщо на 1 листопада цього року в Айдарі не було жодного командира призначено на посади, то з 5 командирів рот на сьогоднішній день призначено 3 командири роти. Сержанти, які мають дуже чудовий досвід, і ветерани Афганістану, і ті, які пройшли Майдан, ми їх призначили на посади командирів взводів, і 8 з них вже отримали військове звання молодший лейтенант. Сьогодні наш журналіст поспілкувався з командирами батальйонів, які ще вважаються добровольчими. Це саме ОУН та правий сектор. Давайте подивимось сюжет Віталія Бакуменка. Це лікарня у Дніпропетровську. Тут після поранення одужує народний депутат і лідер правого сектору Дмитро Ярош. Долучити до однієї з силових структур свої підрозділи не проти, але хоче, щоб ті залишились окремим крилом у лавах Збройних сил України. Щоб там не говорила влада, суспільство вже прийняло нас як силу, яка захищає. Відповідно, ми змушені просто знайти таку форму. Можливо, в Верховній Раді вона буде знайдена. Можливо, в ході переговорів, власне, з представниками Збройних сил, СБУ. Є варіанти різні, коли би добровольчий український корпус став, наприклад, окремим видом, добровольчим видом Збройних сил України. Чому би і ні? Поки ж Ярош розмірковує над створенням координаційного центру на зразок Генштабу. Наприклад, коли
один із наших підрозділів, добровольчих підрозділів, не обов'язково добровольчого українського корпусу, правий сектор, попадає в скрутну ситуацію, таке було і під Іловайськами, і в інших місцях, то йому вчасно не надається допомога, бо бюрократична процедура, там поки доходить інформація до штабу ОТО, потім прийдеть на Генштаб. Це вже інша лікарня у Києві. Зараз тут загою і рани заступник комбата добровольчого батальйону ОУН. Сьогодні цей батальйон не входить ні до Міноборони, ні до МВС. Заступник комбата каже, прикріпитися до однієї силових структур намагаються вже давно, але поки що марно. Таке враження, що ми просто нікому не потрібні. Микола Коханівський, наш командир батальйону і наш, скажімо так, лідер, я думаю, що нема вже такого порога, якого не оббив Микола, з проханням взяти нас хоч кому-небудь до себе на баланс. Ніхто ніколи конкретно не сказав ні. Нам кажуть так, але. І оце але починається. Приходьте завтра, приходьте післязавтра. Міноборони запевняють, двері їх відомства відчинені. Від початку АТО міністерство створює систему батальйонів територіальної оборони, які діють і досі. Ми раді, щоб всі патріоти, хто хоче захищати батьківщину зі зброєю, щоб хоче мати правовий статус, соціальні елементи соціального захисту, нарешті статус учасника АТО, відповідні виплати їм, льготи членам сімей, щоб вони прийшли служити до Збройних сил України. На початку 90-х під час грузинсько-осетинського конфлікту в Грузії також створювалися добровольчі батальйони. Воно має бути дуже чітко все прописано, організовано і так далі. Ну, любая війна – це в першу чергу чіткість віддання команди, чіткість їх виконання. Я думаю, добровольчі батальйони краще перепочинити одній структурі, яка буде чітко управлятися. Віталій Бакуменко, Євген Павленко, Андрій Скорик, Дмитро Шанчук, Перший національний. Пане Петро, ми розуміємо, що ООН, батальйон та батальйон «Правий сектор» нікому не підпорядковується, жодній силовій структурі, так? А чи пропонувало Міністерство оборони їм своє керівництво? Дякую за запитання. Дійсно, як ви бачили в сюжеті, двері Збройні сили України відкриті для кожного громадянина України. І якщо є бажання у добровольчих батальйонів стати до лав Збройних сил для того, щоб, перш за все, отримати соціальні гарантії від держави на випадки поранень, щоб сім'ї, які залишились вдома, мали, були забезпечені відповідними соціальними пільгами. Ми мали бесіди із конкретно в Миколаї Коханівському, пропонували механізми, яким чином вони можуть залучитись до Збройних сил. Скажіть, а якщо вони хочуть залишити своїх комбатів? Питання стоїть в тому, що батальйоном повинен керувати командир батальйону, який знає всю систему батальйону, де є не тільки піхотні підрозділи, де є інженерні підрозділи, підрозділи зв'язку, розвідпідрозділи. А ці ці комбати, вони не знаються на цьому? Якщо є вони готові командири батальйонів, по кожному командиру батальйону генеральним штабом може прийматися рішення. Для кожного солдата ми гарантуємо, що він буде призваний, якщо він прийде в воєнкомат, пройде медичну комісію, то він стане до лав Збройних сил. До речі, під час чергової мобілізації ми формуємо нові підрозділи, куди ми можемо залучати не тільки добровольчі батальйони, але приходять до нас козаки, теж просять. А було повідомлення про те, що російські спецслужби планували зірвати четверту хвилю мобілізації. Як ви оцінюєте, як вона пройшла? Я гадаю, ця інформація має правду, тому що дійсно ми бачимо, що з початком мобілізації посилився інформаційний вплив, перш за все, на громадян України з метою того, щоб громадяни України відмовились йти в Збройні сили. Але ми бачимо, що воєнкомати, згідно доручень начальника генерального штабу, стараються виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. І саме головне, що громадяни України бажають йти до Збройних сил і захищати свою батьківщину. Дивіться, до 1 березня Міноборони обіцяє подати списки тих, хто ухиляється. Чи багато людей ухиляються від мобілізації? Я сьогодні спілкувався в генеральному штабі з посадовими особами, які відповідають за питання мобілізації.
якщо брати в цілому, то випадки є, але на сьогоднішній день серйозних недоліків з питань мобілізації немає. Кількість людей відома наразі? Завтра буде селекторна нарада у прем'єра, де всі цифри будуть доведені. Що стосується безпосередньо процесу мобілізації, то на сьогоднішній день воєнкомати оповістили приписників. Зараз військовослужбовці прибувають до військових частин та направляються до навчальних центрів, визначених військових частин. Далі про це ще будемо говорити у наших наступних сюжетах. Дуже дякую за те, що прийшли до нас в гості. Це був заступник міністра оборони України Петро Мехет. Дякую. Все.